Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 жовтня. Сьогодні у випуску. Суми зустріли прикордонників, які повернулися із зони АТО. Університет третього віку. У Сумах влаштували освіту для пенсіонерів. Єднання поколінь. Фрунзенці відвідали ветеранів праці, котрі більшу частину свого життя віддали підприємству. Чергову групу прикордонників, що замінили своїх товаришів на Донбасі, зустрічала громада Сум. Як це було, дивіться далі. Велелюдне зібрання на Майдані Незалежності у Сумах. Це ті, хто прийшов за покликом серця. У пана Віталія син друзів служить на кордоні, тому він не тільки зустрічає, а й допомагає, чим може, нашим воякам. Взагалі за ребят. Переживаємо, чим допомагаємо, чим можемо. Конкретно сумському погранотряду. Це і термобільйо, це і медикаменти кровоостанавливаючі, жгути, пов'язки накладуючі для ранених. Много всього. Задатки, які ситуація нам дала для цього всього, вони є. Якщо ми правильно використовуємося, то я думаю, це буде результат, який на довгі-довгі роки підніме. Вообще отношение к людям, отношение к миру, отношение друг к другу, отношение к своим соседям, друзьям, близким, родственникам. Жінки цілими групами виглядають на повернення автоколони. У більшості немає родичів чи знайомих серед прикордонників. Сюди приходять, тому що переймаються долею своїх захисників. Дуже переживаємо за них, дуже їх любимо. Бажаємо, щоб вони всі-всі вернулись живі і здорові. І хочеться хоч так притулитись і сказати спасибі. Ось тому ми туточки. Дивимося, переживаємо, ждемо хлопців, щоб були всі здорові. І щоб ми були щасливі в Україні. А пані Тетяна чекає на брата. Півтора місяці були короткі телефонні розмови. І от, нарешті, зустріч. Слава Богу, все нормально. Живий, здоровий, повертається. Дуже раді. Які відчуття? Радість, що він живий, здоровий, і гордість за нього, що він захищав нашу державу від ворога. Довго довелося чекати? 40 днів, так. Да. 40 таких тривожних, напружених днів, кожного дня хвилювались. Світлана Михайлівна родом з Луганська, хоча вже давно мешкає в Сумах. Як ніхто переживає за наших хлопців, адже про правду цієї підступної війни знає від численних родичів. Встречаю наших воинов, которые несут нам мир. Надеюсь, что этот мир будет долгим и вечным, я бы даже сказала, потому что мы их ждем. Я каждый день молюсь за наших воинов, желаю им здоровья, счастья, чтобы у них были всегда все самое необходимое, хорошее вооружение, надежный тыл, чтобы хорошее было питание, чтобы они верили нашому руководству, і щоб руководство оправдувало ці надіжди їх. Нарешті довгоочікувана мить – марш у виконанні духового оркестру. Зовсім незнайомі люди обнімають і цілують засмаглих на осінньому сонці вояків. У багатьох на очах сльози. Дякуємо вам, що ви завжди обороняєте наші кордони і виконуєте свої обов'язки. Велика вам подяка! Вже звичні подяки від адміністрації, але серця вояків, здається, більше гріють зрізані господинями останні троянди літа, що минуло. Бойові зіткнення були, боротьба з ДРГ. Всі живі повернулися. Один на сьогоднішній день в шпиталі перебуває з вогнепальним пораненням. Будемо лікувати, ставити в строй. А так, молодці хлопці. Відбуваючи до прикордонного загону, військові запевнили, що попри складнощі, усе буде добре. Ігор Стрільцов, Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Сергій Клочко проти Миколи Клочка. Громадський діяч обурений брудом, що виливається на нього від голови обласної ради і вважає таку поведінку негідною посадовця обласного рівня. Приводом звернення до суду став виступ у прямому ефірі на одному з сумських приватних телеканалів Миколи Клочка, де на запитання журналіста про те, як голова облради бачить нинішню виборчу кампанію, посадовець відповів наступне. Вона запам'ятається в тому числі і брудом. От дивіться, ну от іде такий собі людина, яка має теж прізвище, як і я, Клочко Сергій, да? Ну зрозуміло, що іде, щоб
моєму товаришу близькому Олегу Модениці, який балотується по 157 окрузі. І тут з'являється людина з прізвищем Клочко. Для цього, щоб вивести в оману народ. Щоб, Клочко ж теж балотується в депутати. Це відбере якийсь відсоток у Модениці, хтось інший хоче пролізти. Так я хочу сказати, що таким людям взагалі не місце не те, що в політиці. Їм взагалі соромно було б висуватися в народні депутати від міста Суми, які розікрали місто Суми свого часу. Адвокат Сергія Клочка коментує ситуацію так. Клочко Микола Олексійович пристидив Клочка Сергія Володимировича тим, що йому не місце в політиці, має на увазі Сергія Володимировича, тому що він причетний до розкрадання міста Суми. Що мав на увазі детально, я не знаю. Я маю на увазі, що мав на увазі Микола Олексійович. Клочко Сергій Володимирович в порівнянні з Клочком Миколою Олексійовичем є все-таки відомим в місті Суми політиком. В нього стаж у службі в органах місцевого самоврядування починається з 98-го року. Він був і виконуючим обов'язки міського голови, і секретарем Сумської міської ради, був і заступником голови Сумської обласної ради. Тобто Сергій Володимирович Клочко є відомим в місті Суми громадським та політичним діячем. На переконання представника Сумської облради, виступаючи у післяробочий час, її шеф Микола Клочко вже був не посадовою особою, а виступав як звичайний громадянин. Це прямий ефір, ми спілкуємось з головою Сумської обласної ради Миколою Клочком. Микола Олексійович, вітаю вас у цій студії. Вітаю. Тому Сергій Клочко звернувся до суду з вимогою. Визнати дії Клочка Миколи Олексійовича як голови Сумської обласної ради та дії самої Сумської обласної ради, яка на своєму офіційному сайті поширила відеоматеріали з цієї передачі, про яку говорив, такими, що порушують вимоги закону України про вибори щодо рівності та неупередженості ставлення органів місцевого самоврядування до всіх кандидатів, а також щодо заборони участі органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб у передвиборчій агітації. Розгляд справи триває, АТВ стежитиме за розвитком подій. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. У перший день жовтня весь світ шановує людей похилого віку. Україна – 82-га країна в світі за рівнем життя пенсіонерів. Як живеться літнім людям в Сумах – дивіться далі. День людини похилого віку сумчани особливо не святкують, бо ж мають інший клопіт. Микола Андрійович звикає жити один, бо недавно похоронив дружину. Отримує 1500 пенсії. Втім, визнає, у декого буває й менше. Дуже нещасні люди оці, що живуть пенсіонери. По-перше, пенсія низька, дуже низька. Може, є менше прожиточного мінімуму людей. Здоров'я нема, хочеться ж. А люди живі, хочеться щось по-людськи з'їсти, і випити, і так далі. Особливо влучно по гаманцях пенсіонерів б'ють ціни на ліки. Оце каліка, підеш лікарство покупати, ні за що покупати. Як і живеш? Оце ж така життя, тому що довели до людей до того, що голодаємо. Лікарство на 1000 рублів виписали, а їсти що? У мене 79-й год. Я пережив війну, голодовку. Ну, такого безобразия, которое сейчас творится в нас, я не встречал. Зарплати і пенсії в Україні знецінилися майже наполовину, а це означає, що людина не може купити найнеобхіднішого. У партії «Сильна Україна» впевнені, попри складний час, країна потребує негайної реформи соціальних стандартів. Ті стандарти, які повинні працювати, вони різко падають, тому що з цього року ви бачите, з курсом долара, з подорожанням лікарств, продуктів питання. Чоловіку, пенсіонеру, який отримує 1200 гривень, прожити дуже непросто. І тому наша політична сила, партія «Сильна Україна», вона в першу чергу ставить задачу – це захист соціальних стандартів. Рятувати бюджет країни за рахунок благополуччя українців – це злочин, переконані в партії Сергія Тігіпка. Не можна прикриватися війною. Потрібно терміново шукати шляхи соціального та економічного порятунку. Заботясь о чоловіки, о його соціальних стандартах, ми повинні в першу чергу заботитися об економіці.
И экономику должны вытащить на первом этапе, ну, образно говоря, вытянуть из, в это кризисное время, должны вытянуть такие крупные предприятия. А далее переориентировать производство на внутреннее потребление, на рынок. Значит, будет зарплата и будет пенсия, значит, у нас будет потребительский спрос. И тогда уже пенсионер и все остальные могут пойти на магазин и так далее, и купить уже продукцию местного производства. Наталка Лисенко, Сергій Матенко, АТВ. Оформлювати субсидії слід за новими правилами. Про це розповіла заступник начальника міського управління соцзахисту Катерина Лисенко. За її словами, держава внесла суттєві зміни у законодавство. Зміни у законодавстві щодо призначення житлової субсидії є значними, стосуються розрахунку та інших аспектів. Перш за все, запровадження нової соціальної норми житла зменшено на одну особу з 21 квадратного метру до 13,65 метра квадратного і збільшено на сім'ю з 10,5 квадратних метрів до 35,22 метра квадратного. Тобто, якщо це з однієї особи складається сім'я, то в такому випадку відшкодування буде в розрізі 48,87 метрів квадратних, майже 49 квадратів. Також будуть застосовані нові соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами. Зменшено норму споживання природного газу, встановлено нову норму централізованого споживання води, а також збільшено норму споживання електроенергії. Ну і ще з одним суттєвих – це новий механізм розрахунку обов'язкового відсотку платежу. Він буде розраховуватися індивідуально для кожної сім'ї, залежно від доходів. Як і раніше, головним критерієм щодо призначення субсидій залишається рівень доходів по відношенню до вартості житлово-комунальних послуг. Ті, кому управління соцзахисту не зможе призначити субсидію, можуть скористатися програмою відшкодування оплати за житлово-комунальні послуги. На неї можуть розраховувати сім'ї, у яких сума прожиткового мінімуму не перевищує середньомісячний дохід. Щоправда, сьогодні відшкодування стосується лише центрального опалення та гарячого водопостачання. Зміни у законодавстві сподобалися не усім надавачам послуг. Зокрема, у представників Сумигазу є питання щодо змін норм споживання газу у разі відсутності лічильників. Фактичне зменшення щомісячної плати за газ протирічить політиці економного і ефективного використання енергоносителів, яка декларується на всіх державних рівнях. І, головне, лишає потребителя будь-яких економічних стимулів до встановлення счетчиков газу, що є обов'язковим условием интеграции Украины в европейское энергосообщество. Если в двух словах озвучить то, что насколько изменились льготные нормы, то есть те, которые люди без счетчика, для тех ничего практически не изменилось, то есть плата уменьшилась, и даже с учетом льгот она все равно уменьшилась. Если же речь идет о тех людях, у которых есть счетчики, то вот для этих уменьшилась льготная норма потребления. За словами начальника управління соцзахисту, у середині вересня розпочався попередній запис на призначення житлової субсидії і компенсацій. Прийом буде тривати протягом 2 місяців, а перерахунок призначених субсидій проводитися не буде. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Університет третього віку. У Сумах влаштували освіту для пенсіонерів. Щоб допомогти літнім людям адаптуватися до нової соціальної ролі, проєкт Центру соціального обслуговування «Берегиня» запровадив освіту у вигляді навчання. Вже понад 10 років територіальний центр «Берегиня» успішно реалізує плани освітнього процесу людей, котрі сягнули пенсійного рубежу. Університет третього віку – один із інноваційних проєктів, успішно здійснених. Їх мета – допомогти літнім людям соціалізуватися, розширити коло знайомств і спектр інтересів. Для людей поважного віку на сьогоднішній день у нас створено 9 факультетів. Сьогодні, 1 жовтня 2014 року, в день людей похилого віку, а найкраще це сказати поважного віку, у нас відкриваються 2 факультети. Це факультет група здоров'я та факультет геронтопсихології та... Є у нас ще такий дуже всім подобається цей факультет – це сучасних технологій. Ансамбль «Червона калина» вже 8 років, як активно працює на базі «Берегині». Ми стали виступати, нас приглашають скрізь і в ТЮЗ, і в управління, і в госпіталь ми їздимо. Їздимо ми у дом престарілих, от, ну, госпіталі ж.
Ну, в бібліотеку Крупської нас приглашають, ми туди їздимо, виступаємо. І люди з охотою теж до нас йдуть. У колективі не лише сумчани. До пісенної творчості долучаються і вихідці зі сходу України, вимушені тимчасово перебувати на теренах нашого краю. Галина Абрамовна родом із Луганська. 3 місяці, як мешкає в Сумах. Назад повертатися не знаю як, тому що поїзд не ходить київський вроді до нас в Луганська. Так, боюся їхати. Благодарний городу Сумам, їхньому правительству, що у вас тишина, спокійствие. І нас приймають як людей, не врагов, розумієте? Ну, до сльоз. Хочеться плакати, розумієте? Факультети для будь-яких запитів. Вже цьогоріч працюватиме 9. Культури й мистецтва, правових знань, садівництва та огородництва та інші, серед яких особливо вподобані факультет інформаційних технологій та група здоров'я. В одну групу ми навіть не поміщались. Було 2 групи, десь по 10-12 чоловік. Ходила постійно, заповненість була повна, зал був. Заняття проходили дуже дружно, дуже емоціонально, дуже з великим удовольствием. Проект «Університет третього віку» має не стільки освітній, як соціальний характер, оскільки спрямований у першу чергу сприяти емоційного спокою та комфорту. Водночас формуванню свідомості нащадків виключно позитивного образу старості як стану душевної гармонії, довершеності. Навчання на факультетах повністю безкоштовне. В кінці навчального року всі отримують сертифікат. Протягом минулого року його отримали більше 200 літніх людей. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Єднання поколінь. Фрунзенці відвідали ветеранів праці, котрі більшу частину свого життя віддали підприємству, а сьогодні знаходяться на заслуженому відпочинку. Таких на заводі 500. Докладніше у сюжеті. Зборник чужої фотографії, а стихи мої. Пожалуйста, посмотрите. Із творчістю Лариси фрунзенці вже знайомі. Колись її вірші публікувала заводська газета. Тепер своїм натхненням жінка радо ділиться із нами. Є люди, як лучики світлі, тихі, добрі, незаметні, не обидять ні словом, ні взглядом. А в біді окажуться рядом. Це про всіх людей, які рядом зі мною. Вони дуже добрі, дуже хороші, дуже родні. Для мами Лариси, Ніни Сергіївни, такими людьми, хто завжди підтримає, прийде на допомогу, були і залишаються фрунзенці. Зустрічі з ними жінка завжди чекає з нетерпінням. Желаю вам крепкого здоров'я. Довго-довго радували вас. Буду старатися. Раз тільки у мене помічники, значить я буду завжди з вами. Спочатку працювала інженером, а потім санітаркою у здравпункті. До сих пір про неї згадують і донори фрунзенці. Заводському Червоному Хресту вона вже допомагала на пенсії. Тепер, не відчути себе самотньою, вони допомагають їй. До акції «Милосердя» вже як 2-й рік приєдналася Валентина Соколова. Каже, на власному досвіді зрозуміла, який цілющий ефект насправді мають такі зустрічі. Хочеться, щоб ще довго-довго ці люди пожилого віку вже були з нами. Щоб ми довго ще могли їх навіщати, давати їм свою частичку своєї душі, тепла. Наступний адресат – особистість легендарна. Її голос знайомий кожному, хто хоч раз слухав новини фрунзенської радіогазети. Як приємно! Добрий день всім заходити! Я хочу вручити небольшой продуктовий набор від підприємства. Але нам, пенсіонерам, найважливе це, щоб нас згадали. Життєрадісна і завжди усміхнена. Улюбленій справі Людмила Григорівна присвятила всю себе, за що отримала непідробну любов слухачів і колег. Це від нашої команди, від молодої команди журналістів заводу, досвідченому, і ми завжди на вас рівняємося. Її слухач завжди був у курсі останніх подій. Разом із нею дізнавалися про новини заводського життя, із виробництва, із дозвілля. Це початок нашої роботи в редакції. Це саме початок. Це Микола Георгійович Золін. Ще нічого не було. От бачите, ми
сидимо просто перед мікрофонами. Як ви віталися? Ну, були позивні, а потім, да, говорить, ну, радіомовлення. Спочатку у нас не було апаратури такої, а потім з'явилися магнітофони. Весна. Ми з цими магнітофонами ходили всюди. Час у розмовах летить непомітно. В альбомі «Світлин» немов усе їх життя. Тим, до кого фронтенці цими днями ось так навідується у гості, 500 чоловік. На кожного чекає обов'язковий продуктовий набір та порція людського тепла. Несмотря на ту ситуацию, которая сейчас происходит в стране, все-таки приняли решение поздравить и отметить наших бывших сотрудников и вручить им продуктовые наборы. Это огромное для них подспорье. Я надеюсь, что наша страна расцветет и все у нас будет хорошо. Вони розлучаються ненадовго, аби вже весною на Великдень знову зустрітися. Як і самі ветерани, цієї миті фронтенці чекають із нетерпінням. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. Залишайтесь на АТВ.